У підвалі однієї з луцьких багатоповерхівок встановлюють індивідуальний тепловий пункт. Він 9-й. Теплові станції італійського виробництва індивідуальні для кожного будинку. За теплові пункти лучани мешканці будинків не платять. Оплачуватимуть винятково обслуговування станцій. Вони на балансі Луцьктепла. 18 гривень будемо платити за обслуговування цього лічильника. Я вважаю, це невеликі гроші. Будуть стояти датчики, і буде 9-й і 1-й поверх однакова температура. Усього в Луцьку планують встановити 254 теплові пункти вартістю понад 2,5 мільйони євро. Це грантові гроші. На сьогодні все сучасне обладнання, воно дуже енергоефективне, тому підприємство прагне з метою скорочення витрат на енергоносії, все ж таки в рамках цього проекту замінити, встановити все сучасне і, скажімо, бути ще на рівень, скажімо, ну, такими енергоощаднішими, так, і це би надало б підприємству можливість ще на щебель підвищити якість наданих послуг для споживача. Мешканці цього будинку утеплили його, замінили вікна, перекрили дах. 5 років тому придбали тепловий пункт в кредит, який вже виплатили. Вон температура виставляється, яку потрібна температура. От зараз на вулиці показує так само 7 градусів. Ну, приміщення вон виставляється цим показником 21-22 градуси. Березень місяць ми заплатили 11 гривень за квадратний метр. За лютий місяць ми заплатили 12,90. Після того, як ми утеплили, звичайно, зразу стало комфортно. Не тільки економія по теплі, по платіжках, а плодають такі періоди, як осінь-весна, от як зараз, похолодало, а в нас як термос, ну, температура відносно комфортна. Пережити той совєтський пост, що можна рухатись вперед, а не стояти на місці. Програма розрахована на 2 роки. Індивідуальні пункти встановлять у майже третині луцьких багатоповерхівок.